Європейський Союз фінансуватиме транспортування пацієнтів із коронавірусом у різні країни блоку. Так, Брюссель прагне уникнути колапсу через надмірний наплив хворих на тлі другої хвилі пандемії COVID-19. Рішення ухвалили на екстреній відеоконференції лідерів країн-членів ЄС. На трансфер погодили 220 мільйонів євро. Кількість хворих зростає, а місць у лікарнях меншає. На щастя, смертність уже не така висока, бо ми навчилися боротися з інфекцією та знаємо, як її лікувати. Та якщо не почати діяти зараз, невдовзі вірус паралізує всю нашу медичну систему. Лише у Європі вже більше 10 мільйонів інфікованих, тож лідери домовилися ще дужче протидіяти хворобі та уникнути хаосу, який був у перші місяці епідемії, коли уряди конкурували між собою щодо придбання необхідного обладнання. Також говорили про розподіл майбутньої вакцини. Країни-члени Євросоюзу отримають вакцину одночасно і на однакових умовах відповідно до кількості населення. І це вже погоджено з усіма національними урядами. And this is already fixed with the member states who we have already agreed on that. Деякі країни вже поставили на ціль вакцинувати всіх без винятку громадян. Але отримати 450 мільйонів необхідних доз, вважають у Єврокомісії, вдасться не раніше 2022 року.